Член Союза журналистов, член Союза театральных деятелей, член Ассоциации деятелей эстрадного искусства, член Ассоциации морских журналистов, лауреат рейтинга популярности «Народное признание» 2001 года, кавалер ордена, Международный орден «Славянская честь». Іменинник сором'язливо посміхається. Життя у нього дійсно насичене та різноманітне, а також сповнене пригод та несподіванок. Наприклад, момент, коли Олександр, беручи інтерв'ю для своєї програми, побачив на власні очі це. Это все ерунда. Это депутатские неприкосновенности, мы уже заметили, как Ющенко обещал нам всех наказать, и это абсолютно безнаказанно. Як і раніше, для друзів Олександр Федоренко, попри всі свої досягнення, залишається просто Саша. І кожен з них має що розповісти про іменинника. Просто і тепло. Інтелігентніший чоловік, настоящий одесит, прекрасний журналіст, хороший товариш, любящий наш прекрасний город. Доброта. Он сумел быть, будучи чиновниками, будучи болельщиками, будучи фанатом Черноморца и комментатором, и будучи членом жюри, он всегда ставил, даже вот, будучи членом жюри, он всегда ставил оценки чуть больше. У него всегда настолько искренний, неподдельный интерес к тому, что человек говорит, что всегда становится очень приятно. Як і в молоді роки, Олександр Федоренко в свої 60 сповнений енергії та прагнення не зупинятись на досягнутому. Наверное, надо стараться быть сиянным. Надо стараться вот, находить себя везде. Не просто как-то поверхностно, а так чуть поглубже копать. Вот, и тогда все получится. Спробувати себе у всьому, що цікавить, мандрувати, стати відомою людиною та мати багато друзів – хіба це не мрія багатьох? Бажань, що не здійснюються, не буває. Ювіляр Олександр Федоренко це доводить власним прикладом. Валентин Блях, Владислава Гарбар, «Факти».